Witaju Was, kochani druzi, sława Jezusu Chrystu. Kepski komentarz, niekepskich czytań, 17 niedzielia po zesłaniu Świętego Ducha, tobto 17 żołtnia nyniższego roku w grekokatolickiej cerkwi. Apostoł jest 2 Koryntian, 6 rozdział, od 16 wiersza do końca rozdziału i aż po pierwszy wiersz 7 rozdziału. Czytajmy. Co to dzieje? I objednuje chram Boga z kumirami, bo my je chramom, świątynią Boga żywego. Tak jak mówi Gospodź, zamieszkaj z nimi i budu chłodyty serad nich i budu ich Bogom, a oni budu moim narodom. Tomu widzidzic spośred nich, widjednajte się od nich, każe Pan, i nie torkajte nieczystego. A ja was przyjmę i budu wam tatom, budu wam baćkom. I wy budete moimi synami, doćkami, mówić Gospodź Wszechmogutni. Majuczysz taki obietnicy najmilszy. Oczystimo się z wszelakiego brudu tiła i ducha, dowerszujący oświadczenia naszego w bojazni Bożej, w strasi Bożą. Nie pamiętają, ale na skilki. Nie pamiętają dobre, ale minimalno pamiętają, co to było w kontekście, że oni żenili się na niewierujących, albo wyłazili za mąż za niewierujących. I takim czynom nie rekomenduje się, prawda? Że no, co ma jest spilno Bóg z czortem, to co lizesz do czorta? Do czorta narzeczonej, do czorta narzeczonej. No co? Co tu idziesz? Pytania, czy można żenić się, czy za mąż wychodzić za niewierzących? Można. Wzagali to trzeba znaleźć ci trzy rywni, krim zakochaności, przed tym, jak dozwolisz sobie, żeby poumia tebe ohornuło zakochaności, to ty prowir Citry rybni. Czy win postać szlachetna? Czesny, błahorodny, prawdomowny, skromny, pokirny, to trzymaje czesnoty. Serednych może nie być wir. Jak się masz dwóch kandydatów, jeden wirujący, ale bez czesnota, drugi w czesnotach, ale bez wiry, od razu bere w czesnotach, ale bez wiry. Bo win szlachetny. Win w mnie lubity, a cej neszlachetny, win lubić sebe. No i co z tego, że win wirujucz, jak win lubić sebe? Paskuda wirujucza. Nie bery paskudy wirujuczej. Bery anioła niewirujuczego. Bery rusałku niewirujuczą. Bery odnoroga, czy jak tam to nazywało się? Odnorich, tak? Jedynorich. Bery cього sniżno-białego jedynoroga niewirującego. Z tych mifów delfijskich, czy tam jakichś tam greckich, prawda? To unikalny cej chłopec. No co z cього, co niewirujący? Może jeszcze kogoś stanę. Ty nie napolegaj. Ceny twoje. No co z cього, co ta dziewczyna nie wychowana do wiry? Ona wychowana do psich czesnot. Tak, co pierwsze to jest duch, czesnoty, dusza w sensie, czy szlachetna postać. Jakie, ok, wira nie ma takiego znaczenia, wira czy nie wira. Najważniejsze, żeby ta osoba wmiła lubyty, jak istno lubyty, rozumiecie? I to może lubyty ateist, może. A wiruczy ino nie wmije lubyty, tylko wmije sebe lubyty. Od razu tak oho, na smitnik. Druga sprawa. To jest drugi riveń, to jest psychiczno. Czy to mi z nim dobre? Czy ty możesz osłabić się z nim, z nią? Czy musisz grać, maska, zasłona, woal? Czy możesz być z witkytym licem? Czy wmije te profse choworyty, rozmawiaty? Czy je tabu, czy nie ma tabu, miż wam? Czy ty odpoczywajesz, czy ty tiszysz się na swidania, czy nie tiszysz się? Czy ty wychodzisz okryle nas z tego swidania, czy z płacią? No to dywis, w co tebe chce wodyć? W raj, czy w pekło? W raj, proszę, czy wszyscy liście? Jak wszyscy liście, to
to втікай від цього зв'язку. А якщо в рай, то вбігай в цей зв'язок. Ну, так що психіка, емоції, так, почуття. І третій рівень найнижчих, чи він тобі подобається фізично? Чи ти хочеш його з'їсти? Її з'їсти? Чи тягне тебе сексуально? Слухайте, одного з цього рівнів немає, не поставиш плюса, кінець, тікай з цього зв'язку. Ну, ще плюс закоханість, тому що може бути трьох пацанів в селі, яких сплюсуєш на цих трьох рівнях. Іван, Степан і Володя. Ну і всі вони такі. Ну, але тепер мусиш дивитися, де ця іскра закоханості. Немає закоханості? Також радше не. Ну, радше. Закоханість не найважливіша, але мусить бути якась хімія, що якраз цей, а не той. Хоч і він файний. Так, то це є це. Ну, тут якась благодать закоханості. Якась іскра, якийсь палець Божий, який показує власне, цього вибере, а не цього. Хоч і той, і той другий добрий. Натомість, власне, я говорю, що коли цей, який не вірує, не має також чеснот, ну то абсолютно не вилазь за муж. Той, який вірує, не має цих чеснот, шляхетності, також не вилазь за муж, бо це також храм сатани. Чи хтось є віруючий, чи не віруючий, то одне. Але якщо немає чеснот, то є і так храм. Власне, не стача чеснот найбільше є храмом. І тут Павло це якось утотожнює, можливо так було, в античному світі, що реально людина, котра не мала цієї віри, то в практиці також не мала цих чеснот. І ясна справа, що ну, шукайте дівчатка, шукайте хлопців на нашій школі, Марія, а ви, хлоп'ятка, вам буде легше, бо дівчаток у нас море, шукайте собі дівчини. Дівчатка, не знайдете хлоп'яток тут, в Україні, шукайте в інших країнах. Наша школа є в діаспорі, і в Польщі, і в Америці, і там повсюди. Шукайте там. Віза і поїхали. Добре. Тому в такі зв'язки, в такі дружби, бо це не стосується, я думаю, тільки подружжя, але також дружби. В такі інвалідські дружби не входимо. Осторонь тримаємося, здалека. Виходимо в цей ексодус, виходимо з таких зв'язків. Навіщо вони нам? Будуть банальні, будуть неправдиві, будуть токсичні. Навіщо вони нам? То вже краще самотність з Господом. Книжка, вервичка. Добре, переходимо тепер до Євангелія. Ісус вийшов там і прийшов в околиці Тиру і Сидону, а жінка хананянка вийшла і кричала: «Помилуй, моя дочка, злий дух». А він мовчить ані словом до неї. Підійшли учні, кажуть: «Господи, вуха відпадають від цього крику. Прийми її, відправ, або зроби щось. Вбий її, чи що». Ну тут так не написано, але то вільний переклад. Читайте самі. А, перепрошую, я це не сказав. Матвій 15,21-28. А він відповідає: «Я посланий тільки до овець з дому, які загинули з дому Ізраїля, з вибраного народу». А вона прийшла, упала до них і каже: «Допоможи». А він каже: «Недобре кидати хліб дітям, забирати хліб дітям, а кидати щенятам. А вона каже: «Так, але і щенята крихти, які падають зі столу панів, їдять». І тоді Ісус: «Ого-го, жіночко, нічого собі, і зцілив її дочку». Ну, ясна справа, що тут найчастіше проповідники кажуть, що... Ну, і деякі, я чув, кажуть про жорсткість Господа. Жорсткість якась може бути, але не жорстокість, тільки жорсткість. Кажуть про вплив церкви, яка заступається, молиться, просить Господа, що є якийсь вплив, ось ці учні, які приступили, просять. Вплив віри на поле...
Tak, taki wir, która napoleahaje, prawda? Je wirna, wytrwała i taka napoległa, czy napolegliwa. Nie widstupaj, nastupaj, nie widstupaj, taki nastupaj i znów, i znów, i znów. Kryczyt, kryczyt, kryczyt. Wira jaka kryczyt. Nie w decybelach, ale właśnie w tych wirnościach. W czemu się dali nastupaje, w czemu prodobrzeni, w czemu boli. Okej, okay. Na co można zwrócić uwagę? No i pro pokoru, tak koż każe, tak że tak pro odpowiednią wiru każe, pro zastępstwo cerkwy apostolskiej, cerkwy uczniów. I każe także propowiednik pro pokirnist, no że oś Gospodź czeka na cię pokirnist. I w cej, w cemu obraz jeszcze ty prosisz dla szczeniatka, znaczy ty kto pes, a żinka, psa, to nie mogę skazać, bo to zwłóczy rosyjsko i wulgarno, prawda? To Gospodź przyrównał jej do psa, a jej doczku do szczeniatka. I teraz każe nie liczyć tobie da ty cię błahodać, bo ona jest dla Jewrejów. I ona pochodzi co buty psom. Moi obwinowaczuwaci zakidają mnie, że ja moich ludzi nazywają inodi psami. No to ja inodi tam nazywają pesykami, myłymi, a inodi psami, że mnie potrzebni wierni psy. Kochani, precedent zrobił Gospodź. Wid nazwał żinku psom, a jej doczku, panianku, szczeniatką. No my je psy Gospodni. I papa, i kardynały, i patriarchy, i episkopy, sweszczenki, lidery, wsi my, baćki, je psy Gospodni, bo jak Gospodzie dobry pastyr, a jest taki moment u odciw antyku, cerkwy odciw, jakie każe, że tylko winie tak naprawdę pastor. No, że jak się tylko winie pastor, to my kto? Przy ciemu stadii, które win pasę. No, my z jednego boku wiwci, ale czy tylko? No, właśnie my, hierarchy, to je psy, Gospod. Także co nas nie prynyżuje, bo my je wiwci, my je dity Boży. Ale co do funkcji, mamy wykonywać funkcję pasterskich psów, wiernych, gotowych do boju z wołkom, gotowych do zahaniaty tych owec tam odpowiednio i służyty paster, już nie paster biegał, tylko my biegajmy. Tak. Także co, w jakomuś aspekcie my wiwcia, dytyna Boża, a w jakomuś aspekcie my pes Gospodni. W służyni. W totożności wiwcia, w służyni pesyki pasterskie. Tak, że w innej prenezji ona pochody wasia i tu właśnie ta pokora. Ale ja chcę zwrócić jeszcze uwagę waszą na cej wychowos Gospodni win. Kogoś mnie nie dawał spokoju. Ja posłany tylko do owiec, jakie zahynuły i z domu Izraela. Mesija pierwszy ma wprytyty tylko do Jewrejów, nie do innych narodów. Taka była obietnica. Za co, że Jewreje przyjęli zawit synajski, za to, że popry swoją niewierność jakoś utrzymali monoteizm, na początku monolatrium, potem monoteizm, wiru w jedynego Boga, choć żyli wśród narodów, jakie wierzyli w bachatioch bogów, w politeizm, za to, że oni także utrzymali wiru nie tylko w jedynego Boga, ale jeszcze w tużinia za Mesję, czekania na Mesję, i jeszcze poszerzyli nawet czućku wśród innych narodów, jakie albo przychodzili w Jerozolim grad i świątynią, albo jakie przychodzili na, i stawali na porozy, czy na podwierni synagog w diaspori, że one jak kwas, zakwasili troszkę przed tym oczekiwaniem, tym monoteizmem, wszędzie takiej wysokiej moralności w porównaniu z moralnością pogańską i takoż. I tym oczekiwaniem, tużinem na Mesiju, wiruj, że on przyjdzie, troszkę zarazili tym, tą zarazą, tą prokazą
передали вже трошки іншим. За це все обітниця Бога, Месія, коли прийде, то буде скерований до вас. Передусім. І на початку. То що робить тут Ісус? Він не хоче їй допомагати, тому що хоче бути вірний обітниці, які Бог Отець склав, що мій син, коли прийде, за те, що ви зробили своє, або навіть не зробили, але я вам пообіцяв, може ви і не дотримали слова в цьому завіті, але я дотримаю слово. І то я чітко дотримав. Я вам пообіцяв, що Месія прийде до вас, ось прийшов. І Ісус, поки живе, не піде до ніякого язичника. Не знаю, чи Ірод не був євреєм так до кінця. Не знаю, чи був членом єврейського народу, можливо, що ні, але Ісус туди не пішов, тільки його завели. Так само, як завели до Понтія Пилата, він туди не пішов. Його завели примусово. Ісус, ну хтось скаже, власне, хананянка, і хтось скаже, сотник римський, якому зцілив слугу. Що це два винятки від цієї постанови Бога, цієї обітниці Бога? Ні. Власне, не винятки. Ісус є тут жорсткий тільки тому, що він чекає, аж вона стане єврейкою. І вона через це визнання віри, що так, ми є пси, ми погані є пси, а ви є діти Божі, вона визнає віру єврейську. В такому моменті вона стає як мінімум симпатиком юдаїзму. Так званої боючоїся Бога. Бо були три сони. Одні, які вже обрізалися і були євреями. Другі сон, це були прозеліти, тобто ці, які були поганського походження, але увірували в Бога Яхве і обрізалися, і стали усиновленими, адоптованими євреями, натуралізованими євреями через обрізання, хоч були греками, там, етіопцями і так далі. І третій сон, котрий не хотів обрізуватися, але котрий симпатизував і визнавав а то морал, або наприклад власне теологію, тобто віру, віра або моральність. І вони наче то стояли на порозі синагог, не входили внутрі, як нечисті ще, як необрізані, але вже симпатизував. Через віру або через визнавану в практиці моральність. І вона входить в цей третій сон. І вона стає таким чином на порозі. І є вже якось в синагозі. Можна їй зробити це добро. Коли вона визнала, що дійсно народ єврейський є вибраним народом. Сотник це саме. Господи кажуть старшини, тобто равіни кажуть про сотника римського, котрий не був євреєм, не був обрізаним точно також, що Господи ну, вартує, бо любить наш народ, побудував нам синагогу. А цей сотник ще додає свою віру і покору. Я не гідний, щоб ти увійшов. Покора. Але скажи тільки слова, мій слуга зціліться, віра. Так що маємо віру в Месію, або принаймні в жидівського пророка, маємо покору, кращу, ніж у євреїв навіть, чистокровних євреїв, і він є боючим ся Бога. Він не обрізався, не став прозелітом, але він любить Бога єврейського і любить євреїв як хіба вибраний народ. І навіть їм допомагає в культі, в синагозі, в молитві, в побожності. Тому Ісус міг йому зробити це добро. Бачите? Ісус до моменту смерті не пішов до нікого, хто не став євреєм. Або не був євреєм, або не став в процесі. І тут Ісус ханаанянку доводить до білої гарячки, то доводить її до визнання віри єврейської. І що? І тоді може зробити чудо для неї. Бо вона вже єврейка, жидівка і сотник також. Коли це зміниться? Коли Ісус воскрес. Це слово «звершилось» означало, між іншим, на хресті, що я мав зробити для євреїв, для жидів, то я зробив. Звершилось. Я виконав обітницю Бога. А тепер, коли воскресну, вже йду до всіх. До ескімосів, до аборигенів, до українців, до русських, до татарів, до поляків, до німців, до французів, до китайців, до всіх іду. Не тільки вже до євреїв.
Ale co після смерті? Від моменту воскресіння вже починається другий прихід. А у втіленні є перший. Перший. В Назареті, в Вифлеємі перший. І аж до Голгофи є цей перший. А потім від Голгофи вже з воскресіння починається це другий прихід Господа. Там може вже іти. Він звершив, відмітив, що він прийшов. Таким чином, то не є жорсткість Ісуса, що він не хотів її зцілити. То є тонкість Ісуса, котрий шепетильно, докладно, акуратно, до кінця хотів продемонструвати, як вірний є Бог, його Отець. Що пообіцяв, то і виконав, то і звершив. Ніякої там жорсткості Ісуса. Йому було більш прикро цієї жінки і цієї панянки, ніж цим апостолам, учням. Йому було більш прикро, його серце кровоточило, ніж їй було прикро. Він більш любив її дочку, ніж вона любила, як мама. То не була жорсткість Ісуса. То не була спроба, щоб її до покори через приниження привести. То було велике прагнення, щоб Бог виявився правдомовний і вірний в своїх обітницях до кінця. Аж до Христа, але і також в цьому моменті. Вау! Wow.